Людмила Кучеренко, журналістка, правозахисник. Мені за специфікою моєї роботи нерідко доводиться бувати у залах і цього суду. І, на жаль, мене зараз неприємно вразило оцінка деяких суддів про те, що хто така громадськість. Ви розумієте, що ви не повинні ставити себе вище над суспільством, а виходить так, що суди – це держава в державі. Вони зневажають і простих людей, вони зневажають громадськість, вони зневажають пресу, вони зневажають усіх. Я думаю, що ви знаєте, ви цікавитеся тим, який зараз рівень довіри суспільства до судової інстанції. Нижче, мабуть, не був він за весь час незалежності України. І мене не влаштовує, звісно, це ваше право вибирати. Не влаштовують ні одна кандидатура, ні друга кандидатура, з якої ви будете вибирати. Можете прислухатися, можете не прислухатися до моєї поради. Але я би зараз хотіла, щоб сьогодні не відбулася процедура вибору голови апеляційного суду, а відкласти її надалі, щоб цих кандидатур було набагато більше. От чомусь у нас так виходить через те, що суспільство наскрізь скорумповане, що коли суддя доростає вже до рівня судді апеляційного суду, то часто на ньому, як кажуть, нема де ставити тавра. Я думаю, що кожен із вас зараз може пригадати, скільки неправосудних рішень ви прийняли, скільки невинних людей ви посадили в тюрму. На жаль, і в 2007 році наша громадська організація, яку я очолюю, Полтавський обласний медіаклуб, ми виконували проєкт «Сприяння подолання корупції в судах та виконавчих службах». І тоді ми проводили такий конкурс «Антирейтинг», коли нам громадськість із районів подавали кандидатури на цей антикорупційний суддів, районних суддів, Полтавський, звісно, які прийняли найбільше незаконних, на думку громадськості, рішень. І ми їх нагородили, ви, мабуть, пам'ятаєте ці будь-які феміди, ми їх насилали такими красивими посилками. І після того десь рік-півтора, якось найменше було таких сигналів про те, що судді приймають неправильні рішення, але, на жаль, це було недовго, І разом із цими красивими дипломами ми надсилали молитву судді. І зараз, коли я інколи заходжу до кабінету суддів, я бачу, де кого висить. Так оце, мабуть, повинна бути не в церкву ходити, бити поклони, чи там навіть відкуповуватися, даючи якісь спонсорські пожертви попам. Мабуть, оце повинна бути конституцією кожного судді, хоча ця молитва судді була знайдена в архіві Львівської ратуші, і датована ще вона 16 століттям. І там є такі слова, що, Боже, до моїх слів припадають страждені. Я одним своїм порухом руки можу бідного зробити багатим і навпаки. Я можу засудити невинного і можу відправити до тюрми найгіршого злочинця. Я думаю, що ми ще раз направимо кожному судді цю молитву. Вона настільки актуальна, хоча їй сотні років. Що ви згадали, що ви теж люди, що ви теж смертні. І якщо не справджується суд районний чи апеляційний, то часто справджується отой суд. І той випадок, коли загинув син Януковича, оце той випадок, коли суд отам вершиться, тому що загинули сотні дітей чи якихось матерів на Майдані, ти їх розстрілював. Тисячі загинуло найкращих синів України зараз на фронті на Східному, то Бог тебе покарав загибелю твого сина. Пам'ятайте про це. Дякую.